Розпусник вже під вартою. Слідчі поліції за процесуального керівництва Суворовської окружної прокуратури оголосили підозру 32-річному одеситу. Його звинувачують у розбещенні 6-річної дівчини. Чоловік запримітив дитину біля входу до крамниці, де вона разом із 8-річним братом чекала на матір. Пообіцявши придбати дівчинці іграшку, зловмисник виманив її у безлюдне місце та вчинив щодо неї дії розпускного характеру. Про це дитина розповіла матері, коли та розшукала її неподалік від місця злочину. Протягом години правоохоронці встановили особу правопорушника та затримали його в середмісті. Свою причетність до вчинення протиправних дій чоловік не заперечував. За розбещення малолітньої йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Чоловік побачив дитину біля входу в магазин. Пообіцявши їй ігрушку, він заманив її у безлюдне місце та вчинив відносно неї розпутні дії. Протягом години правоохоронці встановили особу підозрюваного та затримали його. Слідчі поліції за процесуального керівництва Суворовської окружної прокуратури оголосили 32-річному зловмиснику підозру за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України та помістили його під варту. За розбещення малолітньої йому загрожує до 8 років позбавлення волі.